100% абонентів з іншими мовами повідомлять смс. Деталі на Київстар.ua. Прилади для краси Фідровента. Новий імідж кожен день для всієї родини. ProRab. Всі дизайнери інтер'єру в одному додатку. Не шукай, де нема. Шукай в ProRab. Опти-гриль Віттефаль. Не кожен гриль. Сто насолодись музикою. З Пепсі. У зновому світі техніки живе справжній технодрайв. Знайдіть свій новорічний гаджет зі знижками до 70% у Foxtrot. А це дійсно не стало не прийшло. Бетоне, побрача, бетоне.